Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні незвичне відео, трошки відрізняється від тематики останніх роликів на моєму каналі. Це питання теж є особисто в моєму житті і в житті багатьох українців зараз. Тому, я думаю, це відео буде корисним, а буде воно саме на тему, як вивести тваринку вашого улюбленця за кордон у 2024 році. Це мій особистий досвід, вирішила з вами поділитися. Кому буде корисно та цікаво, не забудьте поставити лайк на каналі, підписатися та написати приємний коментар, як мінімум з 13-15 слів. Буду вам дуже вдячна. Так, погнали. Перше, що хочу сказати, то я вибирала аналізи та всю підготовку можна робити як у приватній клініці, так і у державній. Єдина відмінність те, що останній аналіз, оці самі титри, які титри на сказ, він робиться лише в державній клініці, оцей останній аналіз, і відправляється у Київ для одержання результатів на офіційному державному бланку. Тобто всю підготовку ви можете робити будь-де у вашій, наприклад, звичайній приватній клініці, в якій ви зазвичай ходити там, відвідуєте, наприклад, щомісяця або щороку з тваринкою, але останній етап все одно буде у державній клініці, це обов'язково. Тому, зважуючи ці два варіанти, я вирішила одразу звернутися до державної клініки, і на всіх етапах ми їздили туди разом з Муркою разом. А ця красива кішечка, хочу вас познайомити, це Мура, Мурка, Мурсановна, буває по-різному. Це саме головний герой мого відео, і саме з нею ми йшли всі етапи, про які я вам зараз буду розповідати. Так, вона зараз трошки не в гуморі, тому що день і цей барсук потребує сну, тому вона трошки капризулька. Але бачите, яка вона гарна. Ну все, іди гуляй. Біжи спати. І так, давайте все зробимо по етапам. Тут у мене невеличка шпаргалка, я буду трошки підглядати в неї, щоб нічого не забути вам розказати. Я буду розказувати про етапи, які ми проходили, та по вартості. Поетапно, і в кінці скажу всю суму та час, які я витратила на цю процедуру. Першим етапом це саме є підготовка тварини, це глистування. Якщо ви глистуєте тваринку щомісяця регулярно, то ви можете пропустити цей етап. Але якщо ні, то ви відвозите тваринку в клініку і там глистують. Таблеточка просто від глистів, звичайно, українського виробництва, може коштувати від 14 гривень. Це може бути найдешевший етап у цьому випадку. Але я брала комплексну від там паразитів, різних клещів, тому що ми маємо деякі проблеми з цим. І наша таблеточка коштувала 150 гривень комплексна. Але ви можете зекономити і взяти таблетку від 14 гривень. Далі, після того, як тваринка ковтає цю таблетку, ви чекаєте 10 днів. І після 10 днів ви приїжджаєте знову до клініки з кицею і з своїм закордонним паспортом, і їй роблять її закордонний паспорт, і якби прикріплюють її паспорт, це міжнародного зразку, прикріплюють до вас. Тобто ви заповняєте там бланки, і її якби вписують як дитинку до вашого паспорта. Також і зробили щеплення від сказу саме та ввели чіп. По всім міжнародним стандартам там ввели чіп, по-моєму, з лівої сторони, нижче лопаток. Це той чіп, можете подивитись в інтернеті, який щитується таким спеціальним прибором. Він вводиться не дуже, не так травматично, як я думала. Там спеціальний, він дуже-дуже маленький, вводиться спеціальним спеціальним шприцем. Це виявилось не так страшно, як я думала. І за ці всі три процедури, це у нас було щеплення, чіп та паспорт тваринки, які зробили приблизно за 30-40 хвилин це все, і це коштувало 634 гривні копійочку. Після щеплення саме цього носка тваринка має пройти місяць, при тим, як взяти аналіз, відібрати на титри. Оце був найстрашніший етап для нас.
Її тримали майже 7 людей, щоб взяти, там поголили лапку і потрібно було взяти кров з венки. У нас кров не хотіла, не текла. Знаєте, як у людей таке теж буває, не знаю, може від стресу, може, ну, вік кицьки вже 9 років. Не знаю, від старості чи ні, хоча вона і не подає ніяких ознак. Ну, але таке буває і людей, і у тварин, нічого страшного. І ледь націдують цей мілілітр крові, щоб зробити аналіз. Цей аналіз відправляють до Києва і видають назад на державному бланку титри результат, саме той, що вам потрібен. Тобто цей головний аналіз, який перевіряють за кордоном, цей аналіз міжнародного класу на те, щоб саме ваша тваринка не творила на сказ і ви не розповсюджували цей сказ за кордон. Ця процедура коштувала вже 3 тисячі гривень, 2 я платила на розрахунковий рахунок і 1000 безпосередньо у клініці. Результати титрів приходять з Києва приблизно за 10-14 днів. Нам їх вже видали, можу вам зараз це продемонструвати. Ось сходила я за цим результатом, результат лабораторного дослідження сиворотки крові на наявність антитіл до вірусу сказу. Ось так він виглядає, друкується на державному бланку. Бачите, з голограмкою, з мокрою печаткою від директора та завідувача вірусологічним відділом. Це Київ, ТОВ NeoVetLab Україна. Це єдина установа, яка видає ось, бачите, тут собачка і самольотик позаду, а спереду такий документик. Ось це за результатом аналізу тваринки на кров. І ось такий ветпаспорт міжнародного зразку видається, він ветеринарно-санітарний паспорт на тваринку. І давайте роздивимось його докладніше. Оце чіп, тут багато наліпок, я не знаю для чого, чесно кажучи, але, мабуть, якщо треба, вони кудись беруть. Тут 2, і тут аж 3. 3-4. Отак от прикріпили це, ну, це все відкріпляється, отак можна це дістати і кудись, мабуть, треба, я не знаю, не питала. Далі тут йде інформація про власника тваринки, всі мої дані та підпис, опис тваринки, її ім'я, вік, дата народження, її розкрас. Далі йде маркування. Ось тут той самий чіп, що тут продубльований багато разів, він вклеєний, алфавітно-цифровий код мікрочіпа. Ось він тут є. Дата імплантування у нас 22.04.24 року та місце. На англійській прописано, що от з лівої сторони під лопаткою. Є таке. Далі видача паспорту, це лікар, який видавав, та за якою адресою знаходиться клініка, та дата. Далі йде щеплення проти сказу. На цьому хочу зупинитися, тому що мені, коли видавали результати, зробили таку поміточку, що треба зауважити, в Україні щеплення, оце яке нам робили після глистування, саме щеплення проти сказу нам в Україні по правилам робити раз на рік. От і тут у нас є, коли дата щеплення, якою вакциною місто Бровари, це, мабуть, вироблення вакцини Укрветпромпостач або постачальник Рабістар. Вакцина антирабічна Рабістар. Серія номер та придатний до. Придатний нам робили 22 квітня 24-го і придатна вона до червня 25-го. Але сказали робити ну, не рік-рік, а трошки за тиждень. До дати щеплення в минулому році. Тобто нам робили 22 квітня, і ми будемо робити ну, десь після 10-х чисел 25-го року квітня. Знову ж таки. І тут от, далі йде багато сторінок для заповнення. В Україні це по правилам дивно, але вони не синхронізували. В Україні потрібно робити щеплення раз на рік, а в Європі, коли вивозити тваринку, там не є таке, воно часто обов'язкове, там йде щеплення раз на 3 роки. Тобто, якщо ви вивозите тваринку, живете там, наприклад, з неї 2 роки, за кордон вертаєтесь і робите
не робите щеплення, тобто пропустили цей рік, бо жили за кордоном з тваринкою та не верталися з нею, то при виїзді знову вам потрібно буде пройти всю цю процедуру в 4 місяці. Ось така історія. Або виїжджайте і вже не повертайтеся та робіться там по правилам Європи, або якось повертайтеся до року для щеплення тваринки, щоб було все добре. І тут вам запишуться щеплення щорічно, і на кордоні ви будете показувати ті самі документи, просто із новою датою щеплення на момент виїзду. Ось така ситуація. Дивна, але факт. Ось тут є багато сторінок для цього. Далі ще є дослідження на титри, це коли у нас відібрали після щеплення, пройшов місяць, це вже 22 травня, відібрали кров на титри, на антитіла сказу і видали результат вже з 6.06.24 року. Все на цьому, всі процедурки закінчилися, це ми три рази з Кисею їздили у клініку і отримали результати. Через 2 тижні. Далі у нас буде карантин. У Киці буде карантин 90 днів. Під час цього терміну все ще не можна буде виїжджати за кордон, хоча вже є паспорт, але є результат. Але тваринка має витримати результат, це рівно 90 днів. І вже після, разом з тваринкою, ви знову їдете, вже в четвертий раз під'їжджаєте до ветеринарної клініки. І там берете форму номер 1, ветеринарну форму або свідоцтво, по-іншому називають, але це не раніше, чим за 3 дні. 3 дні вона діє, ця форма. Далі, як ви взяли цю форму, не пізніше, ніж 3 доби, 3 дні, ви йдете з формою номер 1 до Держвезслужби. Вона, в принципі, є у кожному місті. Але якщо ні, то, напевно, їдете до сусіднього більшого міста. Або, як пишуть в інтернеті, можна зробити це на кордоні, але це точно я не перевіряла. В нашому місті є, 90 днів ми ще очікуємо, потім беремо тваринку, їдемо в ветлікарню, отримуємо форму 1. Вона свідчить про те, що всі аналізи, всі щеплення є, вони дійсні. Тваринка візуально і після огляду здорова. І про це саме надається ця форма. З цією формою протягом 3 днів ми йдемо у державну службу. Ну, я вже думаю, без тваринки, тому що всі підтвердження є. І обмінюємо цю форму номер 1 на міжнародний сертифікат. Саме його, і це є фініш по документах, по бюрократичній системі нашій. І цей вже документ, міжнародний сертифікат, на тваринку разом із паспортом тварини та своїм закордонним паспортом ви пред'являєте на кордоні. Отже, підведемо підсумки цієї всієї епопеї. Найстрашніше, найнеочікуваніше це було по часу для мене, чесно. Це займає 4,5 місяці, а саме з нуля до проходження карантину. А, і цей міжнародний сертифікат, до речі, теж діє 5 днів. Тобто ви робите цю всю форму та обмін на міжнародний сертифікат не пізніше, чим за 5 днів до виїзду. Тобто напередодні самого виїзду із тваринкою за кордон. Отже, тваринка з нуля не глистована до кінця карантину, коли вже маєте право отримати міжнародний сертифікат перед виїздом, займає 4,5 місяці. Але, якщо точно, це 4 місяці і 10 днів. Далі вже відштовхуєтесь від своєї дати виїзду. Плюс-мінус вихідні. Далі по вартості. Мені це обійшлося на момент оформлення, це $100, 3700 гривень. Плюс таксі або бензин, тому що вам треба возити тваринку 3 рази на процедури. Але ще це не кінець, у нас ще 90 днів не сплило, і після 90 днів буде ще
як мінімум один візит в клініку та держвиз-службу на отримання міжнародного сертифікату. Але, як пишуть в інтернеті, це має бути безкоштовно або за якусь символічну суму, там щось незначну до 100 гривень. Ну, ми це ще подивимось. А, ось. Основні нюанси я вам розказала. Якщо щось не висвітлила або щось буде цікаво докладніше, я відповім на ваші запитання в коментарях. Пишіть, буду рада почитати. Якщо вам було цікаво, корисно, напишіть про це також, не скривайте. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока!